Найбільше судно України прибуло на Кіровоградщину. Сварка через бюлетень в Олександрії дійшла до суду, а в Долинські випробовують новий водогін. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Найбільша баржа в Україні, збудована для Олександрійського холдингу «Агровіста», прибула до Світловодського річкового терміналу. Побудували її судноремонтики з Одещини. Призначена вона для перевезення вантажів річками, для чого оснащена люками і відповідними механізмами. Коли і куди відправлять першу партію зерна судном, Ірина Вернигора дізнавалась. Перше найбільше судно країни будували впродовж 8 місяців. На нього витратили 5 мільйонів доларів. Доставка баржею економніша, ніж автомобільна чи залізнична. Зараз судно може перевезти 6 тисяч тонн зерна. Для такого вантажу довелося б наймати близько 300 фур. Мені здається, що більшого щастя, ніж отримувати задоволення від того, що ти в житті щось створив, не існує. І мені дуже приємно, що разом із своїми партнерами ми змогли реалізувати дуже багато хороших проєктів. І в тому числі і оця махіна, яка стоїть в мене за спиною, да? Ще рік тому вона не існувала. Продуктивна ідея, людська праця, професіоналізм, і ми сьогодні маємо, ну, хочеться сказати, маленьке диво, але ж воно таке не маленьке. Да? І тепер ми очікуємо, що ця баржа буде мати, буде давати економічний ефект, уже працюючи тут, в центрі України, адже, як ми добре знаємо, баржі ям на дорогах не роблять. І якщо ми наші товари, наше зерно повеземо річкою, то це означає, що ми збережемо наші дороги для того, щоб можна було по них проїхати. Шлях зі Змаїлу до Світловодська зайняв майже 5 днів, каже капітан буксиру Юрій Ширченко. Через море десь 16-17 годин, 5 годин по Дунаю з Змаїлу до виходу в море, а остальний час це по річці Дніпро, Дніпро від устя Дніпра і до Світловодська. Довжина баржі – 128 метрів. Наявність 2 трюмів дозволить при необхідності перевозити одночасно 2 різні партії вантажу. Дійсно, флот, власний флот – це продовження, мабуть, річкової інфраструктури. Тому можна сказати, що в 2012 році, коли ми закінчили практично будівництво цього терміналу, ми вже сказали про те, що нам треба будувати свій власний флот. Вона може перевозити 6 тисяч тонн зернових на глибині 3,8 метра, тобто це ті глибини, які є на Дніпрі. От, тут з Світловодська вона буде забирати 4 тисячі тонн і далі дозавантажуватися в Дніпрі. Вантаж доставлятимуть здебільшого до портів Миколаєва та Одеси. Вона будувалась для перевозки різних грузів. Ну, так як холдинг «Агровіста» займається вирощуванням зернових культур, тому буде в основному перевозитись зерно, кукуруза, пшениця, ячмінь, все, що призростає в Кіровоградській області. Це може бути перегрузка в Херсоні, в Херсонському морському порту, може бути в Ніколаєві, може бути поблизу Очакова, це рейдова перегрузка на великі кораблі плавучими кранами. Також може бути Одеса, Чорноморськ, порт Южний, вся північно-західна частина Чорного моря. 6 тисяч тонн кукурудзи відправлять уже наступного тижня в Миколаївську область. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. 6 із 10 сучасних тролейбусів із автономним ходом прибули в Кропивницький. Придбали їх за кошти міського бюджету. Нові тролейбуси мають голосовий супровід для незрячих людей та інформаційні таблички у салоні, які дублюються шрифтом Брайля. Також транспорт облаштований пандусом. Перші тролейбуси поїдуть на селище Нове уже за кілька днів. Масштабні фальсифікації планують на виборах в Олександрії. Про це заявляють і члени місцевої територіальної виборчої комісії, і учасники передвиборчих перегонів. Нагадаю, на черговому засіданні члени комісії дізналися, що голова ТВК Валентина Вечірко уклала договір про друк бюлетенів без їх відома. Сварка дійшла до суду. Чи вирішили проблему? Дивіться далі у сюжеті.
Вам не поступала ця пропозиція вам. Це ви зараз істерію кажете. Голова комісії має право вкладати голови самостійно. Ще раз, давайте вам зачитаємо. Ви... Підприємство, виготовлюючи виборчих бюлетенів, визначається територіальними виборчими комісіями. Хто така територіальна виборча комісія? Вечірка? Чи ми всі? 18 членів. Про ймовірну фальсифікацію на виборах члени міської Олександрійської ТВК заявили на цьому засіданні. Виявилося, що рішення про укладання договору на друк бюлетенів голова комісії прийняла одноосібно. У законності підготовки та проведенні виборів засумнівалися й Олександрійські осередки партій «Сила і честь», «За майбутнє», «Батьківщина» та «Європейська солідарність». Це підготовка до фальшування виборів. Це навіть і видумувати не треба, тим більше. Там команда така, що вона спеціалісти в цьому, вони ніколи, чесно, не вигравали вибори. Після сварки між членами ТВК та головою юристи Європейської солідарності звернулися з позовом до Кіровоградського окружного адміністративного суду. Рішення про друк бюлетенів ухвалене таким чином дає підстави очікувати друк бюлетенів з порушенням чинного законодавства, тобто більша неконтрольована кількість. А це може позначитись на результаті волевиявлення. І наразі наші юристи працюють над тим, щоб повернути ситуацію в площину закону. Голова комісії Валентина Вечірко коментувати свій вчинок відмовилася. У мене починається друг бюлетені, вибачте. Ясно. Зрештою, дії голови суд визнав протиправними. Суд постановив визнати протиправними дії голови Олександрійської міської виборчої комісії стосовно замовлення нею виборчих бюлетенів. Не по процедурі, передбаченої виборчим кодексом. Тепер комісія збиратиметься ще раз, аби за законом вирішити, де друкуватимуть бюлетені. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. По 5 різних за кольором бюлетенів на місцевих виборах отримають кропивничани. Натомість жителі області по 4. У якому бюлетені й кого обиратимуть, Анна Гончаренко з'ясовувала. Кожен вид бюлетеня відрізнятиметься за кольором. У блакитному обиратимуть депутатів до обласної ради, у зеленому – до районної ради, у жовтому – до міської ради, у сірому – до районної ради у Кропивницькому. У кремовому голосуватимуть за депутатів до сільської та селищної ради, а от у рожевому обиратимуть сільського, селищного або ж міського голову. Згідно із постановою Центральної виборчої комісії, усі бюлетені мають бути надруковані українською мовою на одному аркуші. Більшість матиме лише два ступені захисту – це колір паперу та номер виборчої дільниці. Голови територіальних виборчих комісій могли обрати й унікальні відтінки. Ми друкуємо бюлетні на міського голову і на Кропивницьку міську раду. Загальна кількість бюлетнів – 360 тисяч. Відповідно, на міського голову – це блідорожевий, на депутатів міської ради – це блідожовтий. Бюлетень для голосування за депутатів до обласної ради отримають всі жителі Кіровоградщини. В ньому виборці зможуть проголосувати за одну із 10 партій. Бюлетень буде блакитного кольору та матиме 7 ступенів захисту. Підробити його неможливо, каже Євгеній Цехмістер. Ступені захисту бюлетенів Кіровоградської обласної ради будуть відповідати тим же самим ступеням захисту, що й бюлетені для виборів до Верховної Ради, а саме буде виготовлено з врахуванням антикопіювального фону, фонових сіток, гіліоширних зображень, термофарби, яка зникшої, термофарби звичайної. Правильно заповнений бюлетень має такий вигляд. Втім, якщо виборець зробить помилку, матиме право замінити його на новий, кажуть у громадянській мережі «Опора». Для цього ви звертаєтеся до члена виборчої комісії, який вам видавав бюлетень. Він пишете заяву, він вам видає інший бюлетень, а цей бюлетень гасить. Протягом наступного тижня бюлетені вже з'являться на виборчих дільницях. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Вперше запрацював новозбудований водогін у Долинській. Пробний пуск води зробили у західній частині міста. Там раніше не було водопроводу. В рамках проєкту комунікації прокладуть ще на 13 вулицях та 13 провулках. Забезпечити питною водою зі свердловин планують понад 2000 дворів. Мережа готова, можна підключатися, але зараз паралельно ми робимо документи для того, щоб його взяти в експлуатацію.
передати на баланс комунальному підприємству. На протязі місяця це все буде зроблено, люди мають змогу користуватись водою. Килим, якому понад 100 років, відтворюють у рамках проєкту «Історія Кіровоградщини в орнаменті». За його створення взялись учні Центру естетичного виховання натхнення школи номер 6 у Кропивницькому. В основі – килим, який ткала прабабуся вихованки центру Софії Медведєвої. Для кольору нитки використані фарби, які на той час виготовляли з продуктів. На килимі зображений орнамент, який означає горизонт, землю, родину та інші обереги. За словами завідувачки центром Світлани Хлопотіної, до виготовлення нового килому планують долучити не лише гуртківців, а й всіх дітей школи, аби вони вивчили значення орнаментів, повернулися до історії родини та допомогли осучаснити килим. Виготовити його планують за півтора року. Довжина складатиме понад 1 метр. Мова буде йти поки що про один килим, але в принципі проєкт налаштований на те, щоб діти дослідили гарно орнаментальне ткацтво саме Кіровоградщини, значення орнаментів. Тому що інколи ми не знаємо, що це означає, той чи інший орнамент. Але в даному випадку ми хочемо, щоб діти повернулися до історії родини. Ми робимо акцент на те, щоб кожна дитина спробувала зробити власний виріб, власний, осучаснити його і застосувати в своєму побуті. Оце, мабуть, надмета. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте і бережіть себе. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 17 жовтня очікується хмарна з проясненнями погода та помірний в день місцями значний дощ. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. В день місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 14 до 19 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі 12-14 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Поступово витягайте шапки і теплий одяг, але без надлишку. Тепліші деньки у жовтні бувають і, більше скажу, ще можуть бути. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».